четвер, 8 листопада. Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Горіла хата у Софіївці. Зайнялося о 9-й ранку в будинку на вулиці Харківській. Викликали рятувальники. В менш ніж за годину пожежу загасили. Вогонь пошкодив перекриття, дах і майно. Мешканці будинку не постраждали. У Дніпрі цуплять елітні автівки. У зоні ризику – Тойоти, Лексуси, Рендж-Ровери, Мерседеси та БМВ. А на житловому масиві «Перемога» зникають Мазди. Як уберегти машину від автокрадіїв, дізнавалась Юлія Шевченко. Автомобілю Юлія вже 2 роки, та застрахувати його і встановити додаткову систему захисту вирішив тільки зараз, бо почув, що наче маркою його машини зацікавилися автокрадії. Машина Mazda, обезопасить решил буквально неделю назад, после того, как услышал, что буквально такую же машину в таком же цвете угнали, и патрульная полиция регулярно останавливала, думала, что это эта же машина, потому что она идентичная полностью. Соответственно, решил поставити противоугонну систему. У Дніпрі автівки крадуть ледь не щодня і навіть з парковок, говорять оперативники. У зоні ризику ті машини, що ночують без охорони. Найбільше гонями автомобілі на сьогоднішній день по статистиці у нас йде автомобілі марки ВАЗ. Ця цифра складає 115 автомобілів. Після чого йдуть автомобілі марки ЗАЗ, 14 автомобілів, і марки ДЕО. Дорогі машини крадуть серійно, на замовлення. Найчастіше – Тойоти, Лексуси, Рендж-Ровери, Мерседеси, БМВ та Мазди. Захист від виробника не допоможе, кажуть у сервісному центрі. Є така полезна функція, називається повторна авторизація. Крім того, що чоловік зняв автомобіль з охорони, йому треба з допомогою заводських кнопок, це можуть бути кнопки руля, кнопки стеклоподйомника, фактично будь-яка електрична кнопка автомобіля, з допомогою яких чоловік має набрати комбінацію. Найчастіше зловмисники використовують код-грабер. Він перехоплює сигнали з брелока господаря та відмикає двері машини. Чи так звану вудочку. Вона підключається до електронного ключа власника та керує машиною на відстані. Аби вберегтися, необхідний додатковий захист. Сигналізація, це захист від ретранслятора, це блокування обіді-розйому від описі ключей. Это замок на капот, механический, электромеханический. Это называется комплексная защита. Сумма может быть колебаться и от 500 долларов и заканчивается 2000 долларами. Аби відшукати автівку після викрадення, фахівці радять встановити у машинах GPS-пристрої. Проте обов'язково не на видноті. Якщо грошей на такий захист немає, водії пропонують заховати у машині телефон, що довго тримає заряд. У разі угону він допоможе відстежити вкрадену автівку. Юлія Шевченко, Олександр Довгань та Антон Філіп. Деталі. Вибухонебезпечний улов рибалку у Павлоградському районі знайшов авіаційну бомбу. Старий боєприпас лежав на березі Самари. Іншу вибухівку виявив у себе в городі мешканець Орлівщини. Це була протипіхотна граната. Обидва боєприпаси знешкодили піротехніки. Опалювальний сезон там офіційно стартував тиждень тому. Мова йде про Кривий Ріг, який наразі замерзає, однак половина міста й досі без тепла. Чиновники кажуть, виною тому мільярдний борг. Чи є вихід? Всеволод Прокоф'єв дізнавався. Опалювальний сезон у Кривому Розі тиждень як розпочався, а мешканці понад 2000 будинків досі із холодними батареями. Чиновники кажуть, свої котельні змогла запустити тільки тепломережа. В п'ятницю отримали підтвердження від НАК «Нафтогаз України» у наличі номінацій і лімітів на газ для комунального підприємства теплосеті. І вже в суботу з 8 часов утра почалось підключення активне тепла по абсолютно всім об'єктам. 2-3 дні і в основній масі свої жилі дома і бюджетні учреждення від комунального підприємства теплосеті будуть запитані вже. А от другий великий постачальник, Криворізька теплоцентраль, із «Нафтогазом» домовитися ніяк не може. Тепловики кажуть, сплачувати за блакитне паливо їм нічим. На сьогоднішній день Криворізька теплоцентраль знаходиться у вкрай тяжкому фінансовому становищі. Загальна заборгованість споживачів всіх категорій становить понад 1 мільярд гривень. У зв'язку з чим відсутні кошти для впорядкування відносин із НАК «Нафтогаз України». Газопостачання можливе лише за умови погашення заборгованості за спожитий газ. Із відповіді на запит до акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль».
Від теплоцентралі вимагають сплатити за борги, що накопичилися протягом останніх 5 років. Це 375 мільйонів гривень. Інакше газу підприємство не отримує, і половина Кривого Рогу надалі мерзнутимуть. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі. Штормове попередження на Дніпропетровщині. Прогнозується сильний туман. Подекуди видимість до 300 метрів. Синоптики прогнозують 5-13 градусів тепла вдень та до мінус 4 вночі. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск о 16:30. Наш сайт 34.ua. До зустрічі в ефірі.